Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі знайомство з колекцією «Чотирирогі овечки». Такого ви ще не бачили. Наука біоніка – практичне впровадження природи в технічний світ. Рубрика «Позитив» – на ханамі до зоопарку. Зацвіла сакура. Продовжуємо знайомство із незвичайними мешканцями Миколаївського зоопарку. Сьогодні ми зазирнули до вольєру із черговою екзотикою. Мы сейчас с вами находимся в вольере очень интересных диковинных животных. Наверное, многие из вас их точно не видели. Это овца святого Якова, еще называется Якоба или Джакобы. Эта порода, это очень древняя, интересная порода, известна более 3000 лет назад в Месопотамии. В 17 веке была завезена в Англии. Одна з найстаріших порід багаторогих овець – чотирирогий шотландський баран, чи вівця святого Якова. Це англійська порода дрібних, рябих, довгохвостих овець. Їх завезли до Британії як красиву і привабливу породу для парків. Шотландський баранчик полюбляє сухі, високі місцевості. Живиться різноманітною трав'янистою рослинністю. Дуже любить сіль. Свіжий водопій є для нього необхідною потребою. Колір шерсті натуральний, від кремового і коричневого до повністю чорного. У інших порід можуть народжуватися плямисті ягнята, але тільки у вівці святого Якова і дорослі особини зберігають такий окрас. Історія породи сягає глибини століть. І замість точних даних про походження доводиться мати справу з легендами. Перша легенда гласить, що завезли їх вікінги. Поэтому можно вот, они очень своенравные, умные животные, и вот шерсть очень твердая, поэтому как вікінги повлияли на їхній нрав. Проти цієї легенди виступають скептики. Тому що вівці святого Якова довгохвості, а вівці вікінгів – куцохвості. Вторая легенда гласит, что они из Испании, есть такое название – испанская овца. За іншою версією, саме цю породу святий Яків отримав від свого тестя. І його нащадки разом з вівцями розселилися в Північній Африці, Іспанії та Англії. До речі, відмінна риса шотландського барана – чотири роги, хоча може бути і шість. І з огляду на давню історію породи можна стверджувати – що це не результат новітніх експериментів людини з генами, а мутація, яка відбулася сама по собі. Розположення цих рогів може бути симетричне і асиметричне. Наприклад, один рог, а з іншої сторони троє рогів. Так що нам їх можна потрогати. Овечок Якоба люди розводять з давніх давен, але не заради густої вовни чи корисних молочних продуктів. У цих багаторогих істот інше призначення. Перше їх використання – це як декоративні овці в Шотландії, в Англії. І що цікаво, вони менше витаптують траву. Вони не дуже важкі, вес в середньому 50-80 кілограм. Якраз проводились дослідження, що витаптування трави незначительне. Друга важлива функція цих тварин – працювати у стаді інших овець – сумирних і слухняних – пастухом. Зазвичай на цю роль запрошують чотирирогого барана. Але і вівця з цією роботою справляється. Очевидці стверджують, що працюють багаторогі парнокопитні майже як всі пристойні вівчарки. Хіба що замість того, щоб кусати своїх побратимів, штовхають їх рогами. Пастухи очень хорошие, потому что мы уже поняли, что своенравные, с характером и своим двурогим овцам они показывают, где находиться и как себя вести. Третя робота в чомусь схожа на другу. І теж собача.
це робота сторожем на фермі. Звучить дивно, але це так. Чотирироге кучеряве чудовисько виконує функції сторожового собаки. Третя їх функція – це охранна. От приходите где-то в Шотландію, в Англію, заходите на подвір'я, а там не собака, а там именно овца чотирьохрогая, поэтому люди с неплохими намерениями очень пугаются, и они не предупреждают, например, как лаянием, а не в бой, и чотирьохрога как бы вам будет не очень приятно. Юлія стверджує, що місцеві шотландські баранці мають ще й властивості золотої рибки. Варто лише потриматися за їх ріжки, і всі ваші бажання втіляться в життя. У этого животного рог еще выполняет очень много интересных функций именно по желаниям. Так что смотрите на них и загадывайте желание, оно обязательно сбудется. Але є одна проблема. Ці рогаті мешканці Миколаївського зоопарку і досі безіменні. У нас двоє этих животных, мальчик и девочка, но у них до сих пор нету имен. У нас есть официальная страничка в Фейсбуке «Николаевский зоопарк». Мы будем принимать все ваши пожелания, как их назвать, и потом назовем этих животных по голосованию. Так что принимайте активное участие, приходите в Николаевский зоопарк, чтобы посмотреть на такую диковинку, как овца Святого Якова. Цікаво знати, що форми живого в природі і їх промислові аналоги досліджує біоніка. Существует такая наука бионика, она переносит некоторые виды, ну, некоторые уникальные явления животных, которые находятся в животном мире, на технику. То есть, допустим, самолет был скопирован с тех же перепончатокрылых. Це прикладна наука про застосування в технічних пристроях і системах принципів організації, властивостей, функцій і структур живої природи. Простіше кажучи, біоніка – практичне впровадження природи в технічний світ. Її гасло – природа знає краще. Прабатьком біоніки вважається Леонардо да Вінчі. Його креслення і схеми літальних апаратів засновані на будові крила птаха. Найпростішим прикладом прояву науки біоніки є винахід шарнірів. Всім знайоме кріплення засноване на принципі обертання однієї частини конструкції навколо іншої. Такий принцип використовують морські черепашки для того, щоб управляти своїми двома стулками. У побуті ми часто використовуємо різноманітні пінцети. Природним аналогом такого приладу стає гострий і кліщеподібний дзьоб. Деякі птахи встромляють свій довгий дзьоб у м'який ґрунт, дістаючи звідти дрібних жуків, хробаків та інших. Такий винахід 20-го століття, як застібки блискавки і липучки, було зроблено на основі будови пір'я птиці. Борідки пера різних порядків, оснащені гачками, забезпечують надійне щеплення. А от вусики комах у природі – важливий орган. Це рецептор, який передає і приймає певні сигнали. Зокрема, у шиплячого мадагаскарського таргана. Если между самцами идет борьба, им надо, кто первый откусит, например, вот эти усики антенны, тот, скажем так, победит. Ну, почему я так говорю? Без усиков самец уже не сможет завоевать самку. Саме вусики комах стали одним із прототипів антенни. Багато сучасних приладів та пристроїв обладнані присосками. Також присосками оснащують спеціальне взуття мийників вікон висотних будівель для забезпечення їх безпечної фіксації. Це нехитре пристосування теж запозичено у природи, зокрема у квакші. Маючи на ногах присоски, ця істота надзвичайно спритно тримається на гладких і слизьких листках рослин. У них на лапах существуют соответствующие присоски, маленькие-маленькие пластинки, с помощью которых они, благодаря вакууму, который там образуется, они могут удерживаться даже на таких поверхностях, как стекло. То есть спокойно села на стекло и сидит себе, и не скользит, все прекрасно. То есть благодаря вакуумному, ну, создается там такая вакуумная среда. То же самое можно наблюдать у рептилий, то есть некоторые животные, такие как вот ящерицы, у них очень много такого тоже есть. На основе вивчення живої природи, будови і рухів різних істот щодня наука робить нові відкриття. Природа далеко попереду людини.
І нам ще належить вивчити і зрозуміти влаштування і принцип дії живої системи, а вже згодом змоделювати її і втілити у конкретних конструкціях і приладах. У Миколаївському зоопарку зацвіла сакура. Запрошуємо і вас помилуватися її цвітом у рубриці «Позитив». Добрый день, мы находимся на территории Николаевского зоопарка, где можно созерцать вот с сегодняшнего дня цветение сакуры. Саженцы, которые находятся на заднем плане и на территории зоопарка, были подарены нашему директору Владимиру Николаевичу в 2009 году. Это подарок от его коллеги, директора зоопарка города Тама, Япония. Квітка сакури глибоко символічна в японській культурі, уособлює красу. Ще б пак, адже сакура належить до сімейства трояндових. Її образ часто використовується в японському мистецтві. Існує навіть давня традиція милування сакурою. Сакура – це символ красоти, ізящества, символ именно хрупкой жизни. И если вы поедете в Японию, созерцать сакуру можно с января месяца. Этот праздник в Японии называется ханами, созерцание цветов. Начинается в январе, заканчивается в конце апреля. Выходят метеорологические сводки, на каком острове, в каком городе вы можете наблюдать и созерцать эти цветы. Сакура – назва кількох дерев підродини сливові. Найчастіше позначає вишню дрібнопилкову. Багато видів сакури використовуються тільки як декоративні і не плодоносять. Сакура – унікальне дерево, це вишня, існує 16 видів і більше 400 різновидностей. На території Миколаївського зоопарку росте декілька дерев сакури, які квітнуть у різний час. Одне з них – з Ужгорода, інші – із самої Японії. Цветение сакуры в Японии начинается на острове Окинава и заканчивается на острове Хоккайдо. Апогей ханами – это на национальном уровне, где присутствуют и члены императорской семьи, происходит ханами в парке Синдзюку. Миколаївцям, щоб споглядати сакуру, не треба їхати за 3-9 земель. Можна завітати до зоопарку. Але треба поспішати, бо цвіте сакура усього декілька днів. Тож треба встигнути, помилуватися її ніжною красою і, надихнувшись нею, написати хокку. Весна в моїм саду. Побачу сакури пробудження прекрасне. І сам прокинуся. Живу.